Це 34-річна Ольга Ушакова. Вона – діюча військовослужбовиця Збройних сил України, яка нині перебуває у декретній відпустці. Жінка родом із Житомирської області, але перед повномасштабною війною впродовж 10 років проживала в Києві, де працювала менеджеркою із закупівель. У 2022 році вступила до лав Збройних сил України, де вже на запорізькому напрямку познайомилася зі своїм нареченим Андрієм Чертовим. Торік у липні 21-річний Андрій загинув від ворожого обстрілу Оріхова, а Ольга дізналася, що вагітна. Сьогодні ми знаходимося у Ольги Ушакової вдома. Пані Ольга – діюча військовослужбовиця. Сьогодні будемо говорити про неї. Я вас вітаю. Добрий день. Пані Олю, розкажіть, я вже бачу, що ви вже з Соломійкою. Суспільне не так давно робило матеріал, ще коли ви були вагітною, зараз вже з Соломійкою. Як пройшли пологи, де народжувала, і знаємо вашу історію, що коханий ваш загинув на війні. Хто зустрічав вас пологового? Так склалося, що я поїхала до мами, мама живе в Житомирській області, просто в гості на 2 тижні. Затримала ще на тиждень і по показанням терміново народила там, раніше терміну. З пологового зустрічали моя мама, брат з невісткою, діти і подружка. Багато таких було випадків, що якісь такі знаки, щоб я того чи іншого не робила. І я думаю, що він не хотів, щоб я поверталась насправді в Запоріжжя і тут народжувала, так як я хотіла цього. І от перед тим, я взагалі, це випадково було, що я поїхала до лікаря, у мене були квитки вже в Запоріжжя куплені. Ну і так сталося, я й не хотіла їхати, знаєте, якось таке, як... Ну от, як то десь щось мене спонукало, як хтось мене направив, бо я не хотіла сама насправді їхати. І от в лікарні теж, всі лікарі, от вони якось, ніхто не хотів, щоб я покинула лікарню. Я там розплакалася знову, що я хочу до Андрія. Насправді, поки не було Соломії, думки про те, що я хочу до нього, от, хочу бути поруч з ним, ну вони були постійно. Зараз я цього собі дозволити не можу, тому що він би мені цього не пробачив. І ну, я єдина, хто у неї є. А вона все, що є у мене. Тому все життя моє тепер заради неї. Заради того, щоб у неї все було і все і було краще, ніж було у нас з татом. Соломія якраз посміхнулася нам. Вона посміхається. Ви зараз у Запоріжжі, але ви родом, ми з вами попередньо говорили, з Житомирської області. Так, Житомирської області. Чому приїжджаєте до Запоріжжя? Ми приїхали з Соломією, тому що на річницю до тата. Була 30.07 річниця загибелі, ми приїхали на кладовище. Ходили з Соломією, можливо, тато наш теж був не в захваті, що я так зробила, але я її взяла з собою. Можемо говорити, що Запоріжжя тепер буде ваш другий дім? Ой, я не знаю. Тут такі спогади не дуже, і ми все рівно не хотіли тут жити. Спочатку так, хотіли з коханим жити в Запоріжжі, але потім прийшли до висновку, що те, чим він хотів займатися, тут було б неможливим найближчі багато років. Він хотів займатися сільським господарством, враховуючи те, що росіянці зробили з нашими землями. Я думаю, що навряд чи ми змогли б зробити те, що ми хотіли. Тому ще коли Андрій був живий, ми вирішили, що ми будемо жити або в центрі, або десь ближче до заходу України. Я розумію, що це важкі емоції, але тим не менше, як, от знаєте, вдається все переживати, тому що і мама вашого коханого, для неї це також дуже важливо, що після сина є спадкоємиця, так? І для вас це такий зв'язочок також. Як от справляєтесь з цими емоціями? Ви знаєте, я залишилась в тому часі, де він є. Для мене він є, всі речі його, які були в мене в шкафу, все розкладено, багато фото його. І от, ну от мені так добре, що для мене він є. Про те, що його вже ніколи не буде, я думати не хочу, ну принаймні на зараз. Часто плакати, так як в період вагітності, я теж не можу, тому що вона дуже реагує, вона теж плаче. І ну, я їй розповідаю про тата. Ну, тато є, просто він зараз по якійсь причині він не знав. А потім колись десь ми ще з ним зустрінемося в іншому житті. Тобто, незважаючи на те, що Соломійка ще дуже-дуже маленька, але говорите з нею про тата. Так, вона бачить його щодня.
показуєте фотографії? Так, вона бачить, вона зараз посміхається. Я думаю, що вона, розуміє, що це, її рідна людина. Він би був дуже щасливим, що у нього народилась донечка. Ми хотіли, щоб це було все так, як, ну, так, як би має бути. Весілля, потім діти, але весілля після війни. Потім, коли прийшло розуміння того, що не все так, як ми це бачили, як ми це хотіли бачити, і насправді війна швидко не закінчиться. Тому ми вирішили, що розпишемось, ну і будемо жити, як є. Ну, звісно, і планувати дітей. Але, на жаль. Ім'я Соломії як обирали? З тих усіх варіантів, які я назвала Андрію, йому це єдине, яке сподобалось. Тобто, ну, скоріше, це був вибір тата. Я так більше хотіла інші імена, а він ні. Соломія йому сподобалось. Тому я рада, що в нас дівчинка, бо на імені дівчинки ми зійшлися двох. З хлопчиком було не так, хоча я думала, що в нас буде хлопчик спочатку. І лікарі теж казали, що у вас, мабуть, хлопчик. А потім уже на другому скринінгу лікар сказав, що це була дівчинка. Ми хотіли трьох дітей. Він хотів і хлопчика, і дівчинку. Але перш він казав, що, мабуть, ну, хотів би дівчинку, але дуже буду за неї переживати. Тому хай би першим був хлопчик, а там уже потім вже дівчинка. Ну, я думаю, що дівчинці він би зрадів трошечки більше, так як тато любив би її. Ви щодня думками з Андрієм? Так, я щодня йому пишу досі. Пишете що? Листи, смс? Повідомлення в сигналі. У вас лишився номер? Попри все, так? Так. Я щодня йому пишу, надсилаю фотографії Соломії, розповідаю про Соломію. Балакаю з ним так, просто. Соломію розповідаю про нього, тому я не знаю, там, може в когось щось забувається. Я взагалі пам'ятаю от минулий рік повністю, минулий рік, позаминулий рік. Пам'ятаю, що було в цей день. Я перечитую наші переписки, якби повертаюсь туди в той час. Можливо, тому і досі не вірю в те, як я насправді. Ви говорите, що пишете так, йому щодня не можете відпустити. Як, можливо, ці моменти також із психологом пропрацьовували, чи не ходите, не звертаєтеся емоційно простіше? Я спілкуюся з психологом практично від початку втрати і по сьогоднішній день. Мабуть, це рішення це було правильним рішенням звернутися до психолога, тому що мені було б самі набагато важче. Але вона знає так, що я не прожила втрату, я не відпустила так, як це якби має бути. Але поки, ну, поки вона от приймає це, як є. Тобто добре мені, і відповідно вона мене теж підтримує. Що пишете щодня в смс? Описуєте свій день, описуєте здобутки, маленькі здобутки, але крок за кроком Соломії. Про що пишете? Про те, що я люблю його. І про те, що я дуже за ним скучила. Насправді дуже важко без нього. Особливо, коли, ну, з Соломією теж було важко, тому що був період, що вона постійно на руках була. Тобто, ну, навіть секунди не можна було там покласти, і вона плакала. Тому було складно і морально, і фізично. От про це я йому теж пишу, що тяжко без нього. І не так, як мало бути все. Ми ж мріяли про одне,
Ми мріяли, як буде проходити вагітність, як ми будемо їздити у відпустки до моєї мами. Але нічого з цього не буде. Вагітність, найщасливіший період жінки, пройшов у мене в сльозах. Вся вагітність, всю вагітність я плакала. І лежала на збереженні тут у вас в роддомі. До самого декрету. Що допомагає триматися? Ось допомагає хто триматися. Соломія. Якби її не було, то як би це прикро не звучало і гірко для когось, хто може зараз це почує. Як загинути в зоні бойових дій, я знаю. І я б уже досі, можливо, була б із Андрієм. В той же вечір я теж там була. І, скоріш за все, з нас усіх, ну, хтось би загинув. Або ми з Соломією, тому що Соломія вже на той час була, ми просто про неї не знали. Або наш тато. Загинув наш тато, на жаль. Чому так сталося, чому так вирішив всесвіт, я не знаю. Цих питань чому у нас багато. На жаль, вони без відповіді. Трішки вас попрошу згадати, ви вже зачепили той день, так, день загибелі вашого коханого. Як це сталося і де? Це сталося в Оріхові близько 20:30, 30:07. По пункту управління нашої бригади прилетіло, було пряме влучання двох кадрів, двох керованих авіабомб. І завалився підвал. Якраз та сторона, де ми були. Нам ще залишалося 3 дні бути там. Ми їздили, чергували подобово по 10 діб. Ми 7 діб прочергували, якраз це було в 7-му добу. Ще 3 дні ми повинні були бути там, потім приїхати, хотіли розписатися і їхати у відпустку до моєї мами. Але, на жаль. Ви зазначаєте, що того вечора могли б також там бути, але не були, десь відійшли? Ми від'їхали. Так як у нас служба полягала в одній роботі, то ми не могли обоє покинути наше робоче місце вдвох разом. Тому спочатку він їздив, а потім ми поїхали. Ну, в той день все було взагалі не так, як повинно було бути. Ми трішки пізніше поїхали, ніж повинні були. Можливо, ми раніше повернулися б, якби поїхали вчасно. Не знаю. Ну, сталося все якось інакше, не так все повинно було бути. Саме в той час ми були в сусідньому селі. Нам почали дзвонити, що немає зв'язку. Я відразу про це й подумала, тому що найближчими днями по периметру ворожі каби прилітали постійно. Але Надія, ми приїхали, я коли це побачила, ну, звісно, я не хотіла вірити в те, що його немає. Я чекала, що він вийшов. Я б дзвонила всі госпіталі. Можливо, він десь ввечері, вночі вийшов. Я 3 доби просиділа під тими завалами. Але дива не сталося. Я рятувальників, до кожного рятувальника підходила, просила, щоб вони розкопали ту частину, де він був. Я знала, де він був. А вони дивилися на мене, і тепер я розумію, ніхто не вірив, що він вижив. Вони просто мені казали, що так, можливо, там дива бувають. І я вірила в те, що буде диво. Але дива не сталося. Ку-ку! Прийшла подружка. Сказала, що його дістали. Я просто почала плакати. Плакати і кричати, і дуже хотіла побачити його. Тому що насправді я не вірила, що все ж таки надії більше нема. Але мене туди не пустили. Ну, я розумію, чому, тому.
тому що 3 доби під завалами в таку спеку, я чудово розумію, чому мені не дозволили туди підходити. Я там ридала, потім Андрійович, він теж там був, він забрав мене до них додому. Ми там заночували і на другий день вже поїхали в морг на опізнання. Ну я теж, я от ті події погано пам'ятаю. Ну я пам'ятаю, що щось було, а в деталях не пам'ятаю. Наче це як не зі мною воно все було. Воно все якось не вірилось, що це все відбувається. Тобто енергія якби була, але вона якась така вся була розсіяна. Тобто наче щось і роблю, але наче і не я роблю. І про Соломію теж. Я підозрювала, що я вагітна, але тест зробила вже 3 серпня, коли ми вже були в Запоріжжі. Так, і він підтвердив мої здогадки, але наш тато про нас не дізнався. На жаль. Я теж розплакалась, тому що я розуміла, що, що те, що хотів наш так тато, що він вже ніколи не побачить цього, він не дізнається і не буде так, як ми хотіли. Я постійно ридала. Постійно ридала. І насправді, зараз, повертаючись туди, я думаю, що те, що Соломія наша народилася, це дуже велике диво. Бо я не заслуговувала на те, щоб вона народилася. То, як я провела свою вагітність, я не заслуговувала на неї. Але сталося інакше. І тепер вона у нас є. Ваша диво, так? Так. Мріяли. Наша дівчина. Олю, ви залишаєтесь діючою військовослужбовицею, але по догляду за дитиною. Так, я зараз у відпустці по догляду за дитиною на 3 роки. Я розумію, що ще зарано говорити, але тим не менше, чи думали, які плани на майбутнє у вас? Ви хочете військову кар'єру, наприклад, чи будете повертатися до своєї професії, яка була в цивільному житті? Я, якщо чесно, про це не думала. Але якщо війна не закінчиться, я, мабуть, не матиму права просто перед Соломією піти на війну, тому що війна – це втрати. І як би там не було, загинути у нас в Україні просто зараз. Можна будь-де загинути, можна бути в парку і загинути. Але на війні шанси набагато вищі. Тому от перед нею я не матиму, я не зможу її покинути, щоб піти знову служити у воєнний час. Тому якщо буде війна, то ні, не повернуся. А якщо не буде війни, не знаю, тоді будемо вже думати про те, вже коли не буде війни. Дуже хотілося б, звісно, щоб скоріше війна закінчилася, щоб не було війни. Я не хочу, щоб вона знала, що таке війна. І як і всі інші діти. Я насправді дуже щиро хочу, щоб всі дітки, такі як Соломійка моя, наша, щоб вони дочекалися своїх тат з війни. Щоб їхні тати повернулися живими. Олю, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що нас прийняли. І дякую, що Соломійка з нами також була веселою. І ми вам дякуємо.